Волонтери, які не зупинячись відбудовують будинки чернігівців, зруйнованих російськими обстрілами, отримали подарунки від чернігівської майстрині. Валерія – вчителька музики. Та музична справа не заважає жінці займатися хендмейдом вже 12 років. У списку робіт майстрині є ляльки, м'які іграшки, скриньки, подушки, панно та багато чого іншого. Днями Валерія побачила наш сюжет про Річарда з Каліфорнії, який у свої 75 приїхав відновлювати будинки постраждалих чернігівців, та Хеміша з Лондона, який відкладав гроші, щоб приїхати допомагати нам, та обіцяв мамі бути вдома на Різдво. Мене дуже-дуже вражило, що є такі люди взагалі на світі, які все покинули на своїй такій спокійній батьківщині і поїхали до нас відновлювати постраждалі домівки, допомагати нашим українцям. І ви знаєте, дуже від серця хочеться їм щось таке подарувати на згадку про нашу Україну. Тому Валерія залишила коментар під нашим сюжетом, що на знак подяки хоче подарувати свої вироби. На жаль, Річарду передати подарунок особисто Валерія не встигла, бо того самого ранку він поїхав додому. А от Хеміш якраз працює на будинку родини Туревських. Тому разом з донькою Євою Валерія приїхала до нього, аби передати подарунки на різдвяну ялинку родині Хеміша. It's my mom. She saw you on a... Це моя мама, вона побачила вас у сюжеті на Фейсбуці, її вразив ваш вчинок, і вона дуже хотіла з вами зустрітися. Тому ми тут, і вона хоче подарувати вам обереги. Це щось типу охоронця для вашого дому та родини. Вона сама виготовляє іграшки і сувеніри хендмейд. Мама також хотіла, аби ви переказали своїй матері, що вона вражена від того, якою хорошою людиною виховала вас ваша мама. І на Різдво. Оце вашій мамі на ялинку, це така пташка, так. Це на ялинку, на різдвяну ялинку, скажи, буде. Це такий ангел. Ангел. Потім оце наш український оберіг, це україночка. Це можна теж повісити, оберігає. Нехай оберігає родину та домівку, скажи, нагадує. А це така ще уточка. Це уточка, це для сімейного родинного затишку, добробуту. Це для мами, для вашої мами, за те, що виховала таку гарну людину, такого чоловіка. І приїжджайте до нашої України, дуже вам. Я, чесно кажучи, дуже зворушений цими подарунками, які мені подарували. Моя мама дуже любить прикрашати різдвяну ялинку, і ми дуже любимо привозити додому сувеніри з різних місць, де ми були. Коли я повернуся додому, різдвяна ялинка вже буде стояти. Та я обов'язково повішу їх на неї, і моя мама зберігатиме їх завжди. Вона буде дуже щаслива отримати такий подарунок з України. Дякую. Також Валерія передала й чернігівським волонтерам Феніксам власноруч зроблені обереги. Про їхні історії, чому вони почали волонтерити, як будувати будинки з іноземцями та як вони долають мовний бар'єр – дивіться у наших наступних сюжетах.